Сьогодні великий день – День знань. Це свято урочисто відзначають в усіх куточках нашої країни. З веселою піснею першого дзвоника та радісними посмішками дітей. Першачки радіють усьому новому, першій вчительці, новим друзям, а головне – новим знанням, які на них чекають попереду. Особливим цей день є і для випускників, яких уже зовсім скоро чекає нове життя. На святкові лінійки ми завітали у школи Золочева та дізнались, наскільки вони готові до Дня знань. Наша готова до навчального року. Всі ремонтні роботи, які ми запланували, зроблені. Класи в нас підготовлені, спортзали підготовлені. Діти наші відпочили, були різні форми відпочинку. Це і при шкільному таборі 250 учнів відпочивали. В соціальних категоріях діти-сироти, напівсироти, багатодітні. Призери олімпіад, лауреати конкурсів безкоштовно відпочили у оздоровчому районному таборі «Сокіл», а також окремі були нагороджені путівками у табори на берегах Азовського і Чорного. Цього року ми підготували школу чистими, охайними класами, зустрічає наших першокласників. Нашу шкільну родину вливається 29 першокласників. Ми цього року підготували і відкриваємо столову, яка буде повністю готова, і буде готуватися їжа у нас в третій школі, готова, якісна для учнів школи. А от, наприклад, ви сказали кількість 29 першокласників, а чи є тенденція збільшення чи спаду порівняно з попередніми роками першокласників? Так, ми з кожним роком набираємо більше і більше першокласників. Народжуваність в нас в державі збільшується. Так що надіємося на слідуючий рік відкрити два перші класи. Коли ж урочистості добігли до кінця, усіх запросили на перший у цьому навчальному році урок, присвячений 70-річчю від дня заснування Української повстанської армії. Просимо зачекати. І ще довший час керівництво УПА не виявляло своєї ініціативи про те, що відкрито, що вони будуть воювати проти Німеччини, до того часу, поки на західних теренах не з'явилися компартійці. Бо у 1943 році з наказу радянського керівництва величезне з'єднання Сидора Ковпака здійснило свій легендарний рейд від Путивля до Карпат. У 1943 році з метою підняти західноукраїнське населення на боротьбу проти німецьких окупантів і залучити їх до того, щоб вони підтримували радянську владу. І тому убивці саме у цей період змушені були відкрито виявити своє протистояння саме проти Німеччини. У цей період відбулися зіткнення між УПА і також радянськими партизанами. Вони показали, що вони борються проти радянської влади. І тоді ж відбулися перші бої із німецькими окупантами. Я вважаю на цей час, що УПА ще була не зовсім готова до такої відкритої боротьби, тому що було недостатньо зброї, оскільки вони не отримували зовсім ніякої підтримки зовнішньої, міжнародної.
Зброю можна було тільки добувати у бою, отримавши її як трофей від німецьких окупантів або від радянських частин, коли вони з ними мали зіткнення вже після 1943 року. Як ми вже зауважували, що найбільш відкрита боротьба розпочалася після 1944 року, тоді вже зразу стало зрозуміло, після великого збору ОУН 43-го року і створення Української головної визвольної ради, що головна мета – боротися саме проти радянських окупантів, які будуть знаходитися на території України. І хтось підказав також, квіти є також символами, які дещо означають. Адже вінок вплетені. Що ви кажете? Які він квіти? Маки ще. Ромашки. Вайця. Яйця. Селення. Ще про золоті в чому можна? Ще ми можемо сказати в золоті нашому. Так, золотий запас душі народної, з якого виростаємо, яким живемо і завдяки якому маємо велике право і гордість іменуватися народом українським. Вона і до людей привітною була, виконаною мама говорила, життя закони істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді, а сорочка мами навіла, біла, а сорочка мами на серцю мила. В наступі на завойовницькі гнізда і загони, в індивідуальному двобою, на крові тих, що замучені по тюрмах і по таборах, виросла безсмертна легенда воюючої поневоленої нації України. Батьківщина живе й бореться, та силою здобуває перемогу. Хай жирічною буде слава впавшим героям, що склали своє життя на жертівних ворогів нації. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламному в грані, бо плач не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Веде нас в бій борців упавших слава. Для нас закон найвищий та наказ. Соборна українська держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ їх дітей. Земля Шевченкова, земля Франкова, ниво засіяла щастям добром. Вічна твоя соловейкова мова, вічна розмова Дніпра із Дністром. Питання нації для нас зараз дуже актуальне. Ми не просто люди, які розмовляють українською мовою. Ми люди, які живемо способом життя українців. Ми ті, які одягаємо вишиванки. Ми ті, які співаємо українських пісень. Ми всі християни, ми молимося одному Богу, який захищає нас від усіх негаразд. Так давайте ж 1 вересня наше нехай буде під таким девізом, що Бог і Україна. І великі знання, які ми почерпнемо в стінах нашої рідної школи імені Маркія. Друга школа готова до навчального року і матеріально, і морально, і методично. Тобто вчителі, учні і навчальні приміщення підготовлені і з радістю зустрічають сьогодні 1062 учнів в перший клас, сьогодні нові учні. А скажіть, будь ласка, попередньо з минулими роками, чи є тенденція якась спаду чи росту з першокласниками пов'язана? З першокласниками на одному рівні, а взагалі по школі зменшилось кількість дітей, ну, на 70-60 дітей десь так взагалі. Тобто є інші навчальні заклади першого-другого рівня акредитації, які вміють переманювати, тобто задовольняють дітей, певно, краще, чим ми. Мусимо працювати над тим, щоб наступний
своїх випускників лишати більше на старшу школу, майже на 10-11 клас. І не причина те, що частина ще щось боїться не зовнішнього залежного оцінювання. І ми вважаємо, що старші класи є одне, що малий державний процент державного замовлення, а батькам платити за навчання – це непосильно. 15-20 тисяч в рік – важко батькам. Тому в старші школи зменшується кількість дітей. Доброго дня, що треба казати, коли ми з вами вітаються? Добрий день. Ви готові всі до школи? Так. Молодці. А з чим ви літом? Як ви готувались до школи? Добре. Вчилися писати, читати? Так. Так? А ви відразу сюди прийшли, чи ви ще спочатку в дитячий садочок ходили? Так, і подобається вам тут у школі? Чесно? А що вам тут найбільше подобається? Школа. А з своєю першою вчителькою вже познайомились? Так. І що, яке перше враження про першу вчительку? Зразу компромат збираємо. А що ви найбільше любите? Що ви, чим плануєте займатися в школі? А футбол грати, гуляти, поза школу ходити? Тож? А як же, молодці. І що, ви все такі красиві. Хто вас так гарно одягав? Мама. Мама? А тато ніхто нікого не вдягав? Не приїхала до мене. Мене мама чорна сорокомандир. Що, ви будете гарними учнями, правда ж? Так. Найкращими, треба казати. Андрій Сидлярук, Мар'яна Сич, Тарас Балацький та Юрій Даниленко. Спеціально для золочів.нет.